Дыры, блядь. Ебать, ща один. Ща один? Це вже дом поїдеться. Це інакше. А може інакше, інакше. Єбать, і ще поломаний. Ні, такий же сам, а один поломаний, ну. Та це що, все їде на схід, до Дебальцево, ті котли. Та потім, коротше, вони виступали, росіяни бомбили, 20 людей вбили. Чого?